Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом. План перемоги, який представив Зеленський, передбачає не звільнення всіх захоплених Російською Федерацією територій воєнним шляхом, а примус Росії до Росії самої вивести свої війська на кордони 1991 року. Про це говорить радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А от чи реально змусити Росію вивести окупантів? Бо я думаю, що цілком реально змусити їх припинити вогонь, але от щоб вивести, то що має статися? Має статися палатовий переворот. Все залежить від того, яка група людей і хто прийде до влади в частині трансферування Путіна. Це, до речі, може бути. Я не скажу, що це буде, я не знаю, коли це буде, бо Путін в тих всіх раундах боротьби всередині показав, що він насправді доволі сильний. Цю їхню якість приховувати внутрішню боротьбу ще свого часу Уїнстон Черчилль дуже якісно підкреслив, що боротьба за владу у Росії – це гризня бульдогів під килимом. Другий раунд там відбувся у частині пониження статусу Шойгу, бо це також дуже велика і потужна була вежа Кремля, але те, що там всередині іде жорстоке протиборство, немає мені найменшого сумніву. Питання лише, чим воно закінчиться. І от в той момент, коли буде можливий черговий палацовий переворот, вони дійсно можуть зробити жест доброї волі. Але щоб вони його зробили, наш воєнний кулак і потенціал має бути неймовірно високого рівня. Ми, звісно, розраховуємо на те, що наші союзники і міжнародні партнери допоможуть реалізувати цей план перемоги України, але от якщо партнери не дадуть всієї цієї допомоги, які кроки повинна зробити Україна? Нарощувати власне виробництво. Ми про це вже говорили. Немає в нас альтернативи. Немає. Якнайбільші угоди з великими виробниками зброї. Я готовий тисячу разів повторювати те, що до війни у нас був доволі непоганий воєнний потенціал. Просто, на жаль, вся та зброя, яку ми продавали на зовнішні ринки, а ми продавали, починаючи від танків, цілого сімейства бронеавтомобілів, закінчуючи воєнними катерами, скажімо, 6 катерів типу «Лань» ми продали у В'єтнам якраз ті катери і будувалися під нашу ракету Р-360 «Нептун», і це далеко не вичерпний список. Отут лежить філософія нашого успіху і філософія нашого виживання. Свій власний воєнно-промисловий комплекс у дуже глибокій інтеграції цілу низку світових фірм ми вже перелічували. Є чутки, що обидва табори, і у Дональда Трампа, і в оточенні Байдена, начебто цей план сприймають критично, але важливо розуміти, що не негативно, а от саме критично. І мають низку зауважень, що, типу, немає якихось конкретних завдань, немає конкретних цілей щодо далекобійних ударів, що цей план передбачає війну на певний час. А також говориться про те, що Україна просить більше зброї, але тим часом не вирішує проблеми мобілізації. І вони запевняють, і західні ЗМІ про це пишуть, що без людей не буде і великої кількості зброї. А напередодні також в Офісі президента сказали, що Штати і справді тиснуть на Зеленського для зниження віку мобілізації в Україні до 18 років. Аргумент партнерів, коли була війна у США у В'єтнамі, то туди збирали з 19 років. От чи може бути цей тиск і чи справді це може повпливати на майбутні пакети допомоги від Штатів? Ну, не думаю, що повпливає, але я зразу хочу поставити правильний емоційний аспект свій власний, як громадянина і як військовика. Тому що, на жаль, у нашому суспільстві є якась, ну, абсолютно неправильна тенденція. Перше, ми вже почали вихваляти ухилянтів. Друге, так скоро дійдемо до того, що дезертирство – це нормально. Суспільство починає ставитися дуже толерантно до самовільного залишення частини і починається якась абсолютно незрозуміла риторика, що дорослі чоловіки у 23 роки – це ще діти. Та які це діти? Це повноцінні громадяни. Тобто у 18 років пити горілку можуть усі, даруйте, я буду дуже жорстко висловлюватися, а виконувати свій конституційний обов'язок чомусь не можна. Нагадаю конкретний історичний приклад. Джордж Буш, старший у 17 років, підробив документи, щоб стати пілотом бомбардувальника. Був підбитий над океаном, впав у нього, 10 днів плавав у океані, міг загинути, а у підсумку став президентом. Не буде по-іншому. Наша війна екзистенційна. Якщо ми її програємо, або якщо ми і далі будемо пережити в тому абсолютно викривленому ментальному просторі, що, от, мовляв, то ТЦК коять невідомо що, то коли ворог переможе і прийде до нас на нашу землю, заберуть у військо всіх.
підкреслю, всіх, а хто спробує чинити хоч найменший спротив, будуть розстрілювати дома. Чому я так упевнений у цьому? Тому що ми це вже проходили все у 44-му році. Пройдіться по Західній Україні, пам'ятники тим солдатам-українцям, котрі загинули на полях Другої світової війни. Вигребали всіх поголовно. Моя родина також персонально цього зазнала. Тому понищення мобілізаційного ресурсу навіть до 21-го року у моєму розумінні є абсолютно адекватним явищем. Можливо, 18-19 років – це, звичайно, перебирання. Однак я стою на тій позиції, що як умовно молодий чоловік отримує вищу освіту 22-23 роки. Оце і має бути перша стартова вікова позиція у частині мобілізації. Знаю, що у мене полетить тисячі каміння, хай летить, але це жорстока правда. Якщо ми цю війну програємо, нам властують геноцид. Давайте ми нагадаємо 1932-33 рік. В 17-18 році навіть демобілізацію провела УНР, і це умогилило нашу державність, котра потім перелилася в явище, яке на голову не налазить. Якщо думає хтось, що може бути по-іншому, то по-іншому не буде. Ніхто, крім нас, підкреслю, воювати не буде. Така цинічна, сувора правда. З приводу от росіян, і ви говорите, що крім нас ніхто воювати не буде, а от за росіян начебто воювати збираються військові з Північної Кореї, принаймні про це пишуть і західні ЗМІ, і українські ЗМІ з посиланням на свої джерела в спецслужбах. Йдеться про 10 тисяч військових, яких може відправити Кім Чен Ын до Путіна. Як ви гадаєте, чи і справді подібну кількість вони можуть їм надіслати, і чи можуть контингенти інших армій, можливо, союзників так званих Росії, також приїхати до РФ і брати участь у війні проти України? На жаль, можуть. На жаль, можуть, це стає реальністю. Оце все, що зараз відбувається в частині північно-корейської драми, так я її би назвав, це ніщо інше, як кінцеве забивання всіх можливих цвяхів у труну Ялтинської системи міжнародних відносин. Ми переходимо в планетарному режимі у то, що називається «bellum omnium contra omnes», так називали у Римській імперії війну всіх проти всіх, і Путін користається цим принципом. Війна зла прокреслена, Росія, Північна Корея, Сирія, Іран і ціла низка африканських диктатур, скажімо, до цієї війни зла точно вже примикає. Хай дуже маленька така країна, як Камерун, тому що її незмінний диктатор з 1982 року Поль Бія побував у Путіна, а ще побував у Путіна Деніс Сасун Гесу, такий собі диктатор у Конго, який також тримає владу із кінця 70-х років, йому за 80 років. І Путін намагатиметься у такий спосіб і піднімати ставки в геополітичному сенсі, бо інакше він не може діяти і направду кінцево ревізувати усю міжнародну систему, а вона вже зревізована як така. 10 тисяч, багато це чи мало? Це відчутно. Але я би не сказав, що ця кількість людей може щось по-справжньому перевернути на полі бою. Це момент перший. Момент другий, дуже сумніваюся, що вони зайдуть на саме поле бою, бо є таке поняття, як узгодження з сусідами. Північно-корейська мова дуже важка, не уявляю, як на рівні командира взводу, командира роти, а це головні підрозділи, вони будуть взаємодіяти з росіянами, а без взаємодії вони приречені на банальне винищення. Разом з тим, кілька інженерних бригад у такій кількості, щоб замістити російські, вони надіслати можуть. Мінувати територію і будувати капоніри, там великої взаємодії не потрібно. А відповідно, росіяни свої інженерні війська можуть перетворити на звичайних піхотинців. Це стала у них практика. Новий велетенський виклик перед демократичним світом. Чи цей світ відповість швидко? На жаль, ні. Де філософія відповіді? Всього одна. Дайте якомога більше якісної зброї. Ну, це справді пряме залучення до війни ще однієї країни. І хотілося б побачити дуже потужні кроки від наших західних партнерів. Але якщо говорити не лише про український план перемоги, але от і про задуми Росії, як ви гадаєте, чи є у них свій подібний план, чи будуть вони його оприлюднювати, і в чому цей план має, по суті, заключатися? А їхній план давним-давно оприлюднений. Давним-давно. Путін про це говорить нескінченно. Київ, він про Київ говорить, це наша душа, з українцями ми один народ, а останні заяви їхніх високопосадовців, даруйте, не пам'ятаю прізвищ, це вся Україна, окупація всієї України. Нема інших сценаріїв в них і не буде. Давайте ми ще в енний раз скажемо наступне.
І ми це багато говорили, і ще раз будемо говорити. Московська імперія без України неможлива. Це екзистенційна війна. Або вони нас поглинають і відновлюють свою імперію, а в іншому стані, в історичному сенсі, вони ніколи не перебували, або ми витримуємо, а я впевнений, що ми витримаємо, і московський імперіалізм в історичному циклі 10-30 років кінцево загине. Інших сценаріїв не буде. Знову ж таки, процитую їхнього історика, імперця Василя Осиповича Ключевського, може, до речі, за походженням не росіянин. Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. В кінцевому історичному розвитку чи кінцевій меті залишиться хтось один. Демократична, процвітаюча, національна Україна не поміститься з імперською Росією на землі.